18 жовтня депутати Мукачівської міської ради вирішили офіційно звернутись до Мукачівської територіальної громади. Приводом для цього стали ряд рішень, які міський голова делегував як власну ініціативу і виносив їх на голосування до виконавчого комітету. Депутати кажуть обурені, що виконком приймає суспільно важливі рішення без консультацій з депутатами, яким делеговано представляти інтереси громади. 18 депутатів, що складає більшість чинного складу міськради, підписали відповідне звернення до тергромади. Такі прецеденти – обмеження конституційних прав громади на самоврядування та наступ на принципи демократії, що є неприпустимим у сучасній європейській країні. Хочемо зазначити, що встановлення малого державного герба України на замку Паланок однозначно підтримується всією громадою та депутатським корпусом, оскільки це є державний символ нашої країни, яка знаходиться у війні з російським окупантом. Водночас важливо зазначити, що за незалежність України ведуть бої та віддають своє життя не тільки українці, а й інші воїни світла різних національностей, у тому числі й угорці. Разом з тим, громаді та нам, депутатам, незрозумілі такі поспішні дії виконавчого комітету. Зокрема, для чого було проведено демонтаж монумента у день прийняття рішення виконавчого комітету, якщо встановлення державного символу не відбулося? З якої причини не було проведено громадське обговорення з цього приводу, а також не залучено депутатський корпус? Вважаємо, що прийняти рішення виконавчого органу Ради в такому вигляді, як воно є, не просто викликало негативний резонанс, а ще й може спричинити дестабілізацію ситуації на території регіону. Закарпаття є багатонаціональним краєм, де люди мирно співіснують протягом багатьох поколінь. Суспільно важливі питання, які торкаються інтересів тисяч мешканців Мукачівської громади, повинні вирішувати у сесійній залі депутатами, котрим делеговані ці повноваження, а не виконкомом, який сформований міським головою та фактично є його ручним органом. Вважаємо, що такі дії дискредитують депутатський корпус Мукачівської територіальної громади та місцеве самоврядування як інституцію. Таким чином, вважаємо дії виконавчого комітету такими, що призводять до розхитування стабільної ситуації в регіоні, що підривають авторитет та суперечать принципам місцевого самоврядування. Кінець цитати.